Вітаю всіх. У мене сьогодні машина Вікторія. Хтось зі знаючих, мабуть, запитається, що ж вона все-таки Вікторія, а вона дуже схожа на іншу машину. Це якби машина, яка зроблена з іншої машини, з Верітаса. І візуально вона дуже схожа. Чуть-чуть по-іншому розташовані надписи. Я би сказав, це така, раніше любили повторювати в Німеччині популярні моделі, які були витривалі, хороші, і їх могли робити під різними марками. Тобто цю машину ще робили для італійців під іншими марками. І вони просто якби такі ж самі, як Veritas, тільки трошки інший дизайн, і все. Давайте попробуємо, почнемо з намотки. Тобто є вузол намотки, який треба буде прищолкувати вправо, для того, щоб він якби крутився. Беремо, заправляємо через такий невеличкий натяг, регулятор натягу, який буде дозволяти плавно намотувати з певним зусиллям на шпульку. Намотуємо кілька виточків, оскільки дірочки в шпульці немає. Пробуємо і так зафіксувати. Розкручуємо махове колесо, щоб не крутився весь вал. Так, ще не зачепилось. Якщо подивитися, така велика відстань до цього прижиму дозволяє нитці вкладатися виток в виток. Більш акуратно, без ніякої там переходу, тому що якщо вручну намотувати, вона вийде дуже неоднорідно намотана, і під час розкручування в шпульному копачку вона може десь зачепитися, і навіть порватися. Відповідно, буде неприємно під час шиття, коли буде таке траплятися. Тут є такий металічний гачочок, який буде обмежувати степінь намотки. Тобто, якщо я цей гачочок трошки пригну туди, взагалі він має регулюватися оцим гвинтом і рухатись вперед-назад, потім буде впиратися в цю похилу частину. І буде швидше відпирати його, відщолкувати в іншу сторону. Можна буде не домотувати до кінця, або не мотає до кінця і само відщолкне. Тут є ось такий столик доставний, який розширює саму величину машини. Ще чим ця машина цікава, тобто сама машина може стати в столик від інших машин. Тобто доцільно можна використати велику площу стола і мати хорошу машину. Добираємося до шпульного копачка. Ось він тут, є замочок, відкриваємо, забираємо. Машину підтримує, тому що підставка пластмасова, а машина важка сама. Вона зроблена, що вона, верх і низ, тільки ці бокові кришки пластмасові. Тут вже стояла біла нитка, попробуємо поставити цю, що не мотав. Закладаємо, заправляємо в щілину під пластину. Знову ж таки, якщо подивитися на шпульку, шпулька крутиться за годинниковою стрілкою. Я спеціально вже чуть-чуть послабив, вона тут дуже мала би висіти, але з такою тканиною, якщо пробувати, вона має дуже легкий натяг бути. Тут подивитися, видно такий зріз є. В цей зріз має лягти нитка нижня. Оцей кінець, який виходить знизу, ось він цей зріз має потрапити. Тоді при витягуванні
верхньою ниткою, нижньою, вона якби дозволить не заткнутися, ніде там не зачепитися. Добре, значить тепер у нас нитка на підлозі, велика катушка, вона собі стоїть, можна тут ставити. Вони так опускаються, припіднімаються. Два штирька, відповідно, можна шити двохігольною голкою. Вони тут ставляться, тут заправляється одинаково, тут йде розмежування на два отвори, так само на натягу верхньої нитки тарілочки розділені ще одною тарілочкою плоскенькою, яка буде розмежовувати дві нитки. Ну, в деяких машинках це є, хоча й теж можна шити двохігольною, в деяких нема. Ну і все рівно вона шиє. Тобто тут більш так продумано. Далі. Припіднімаємо лапку, тому що при підйомі тарілочки будуть розімкнутися і буде легко заправити. Так, зрозуміло. Два направляючих, натяг, ниткопритягувач. От, він витягує ниточку, петлю знизу. Потім тут направляюча. От, в вузлі, який тримає голку, є теж два направляючих, відповідно, для двохігольної голки. Можна, якщо шити одною, можна вибрати будь-який, немає значення. От, заправка в голку йде спереді взад. Є. Далі нитку притримуємо, щоб вона нікуди не вділася. Робимо перший укол, витягуємо нижню нитку. Ось видно, як нитка оця тікає через ту щілинку, про яку я говорив. Все. Поставили. Значить, дуже тонка, ніжна. Значить, завжди хочеться, щоб її не стягували ні з якої сторони. Тобто вона гарно вкладалася. Перший номер, пряма строчка, 4 крок, зворотній крок. Так. Ну от видно, гарненький, без стягування. Ну, якщо брати зігзаг, він на зігзагу ще більше покаже, наскільки воно його хоче затягнути всередину з лівої і з правої сторони. Другий номер, широкий зігзаг. Навіть при широкому зігзагу немає таких особливих стягувань. Тобто нижню нитку, якщо дивитися, це верхня, нижню нитку можна ще було би трошки послабити. Хоча вона і так там вільно йшла. Можна ще трошки послабити. Це що стосовно таких тонких тканин. На товстіші тканини треба трошки буде закрутити за годинниковою стрілкою, там, півоберта, скажімо. От видно, вже висить і при погойдуванні майже не хоче тягнутися. Тут трошки якби сильніший зусилля пішло. Є. Що не дозволяє. Є. Значить, оця, знову ж таки, цю щілину, щоб вона потім без проблем вийшла назад. От вона тікає туди і витягує. Ну і пройдемося по всіх швах. Знову ж таки, джинс. 3, 6 слоїв. Значить, там пряму. Вона дуже швидкісна машина. Стоїть тут польський привід КУР-2. Не знаю, по електриці. Єдине, що я міняв, скажу, це оцей такий якби невеличкий провід, який йде до підсвітки. Тобто в цьому проводі відірвався такий штирьочок, який передає напругу до лампочки. Лампочка звичайна,
от на різьбі. Це ось отака от. От пише тут до 20 Вт. Тут бачите, якби подивитися, захист іде металічний на ньому. От, і він дозволяє більш трошки потужнішу лампочку, ніби завжди в межах 15 Вт. Ну, я поставив 15. У мене або 25 є, або 15, відповідно 25 чуть-чуть завелика і є можливість, якщо 25-ку поставлю, воно просто почне перегрівати, може виплавитися. Ну що, дивимося, ну, пряма. От. В межах 4 мм, тобто можна її зменшувати там, до скільки потрібно, точно нулю. Зрозуміло. Ось такі. Ставимо 4, ставимо 2, зигзаг. Є. От, подивитися натяг знизу навпаки, трошки його посилив, відповідно нижня нитка на себе перетягує це переплетення. Щоб це ліквідувати, треба верхню нитку трошки теж за плюсиком, за годинниковою стрілкою повернути вперед. Ось, якщо подивитися, бачите, тобто є вже перехрещення двох ниток, нижньої і верхньої, проходить в самій тканині. Ну, для цієї тканини, відповідно, добре відрегулює. Значить, тепер йдемо далі. Виходить, що цих два шва, третій і другий, третій, він розрахований для петлі. Тобто, яким чином її можна робити. Двічка буде закріпкою служити, а трієчка по боках буде їхати, з двох сторін можна буде петлю зробити. Добре, вузький зігзаг ставимо, ну і десь біля одинички ставимо. От, якщо прошити з двох сторін, можна ще трошки якби применшити, буде густіше класти. От, все це можна якби буде потім посерединці взяти і розпороти. Основне треба буде акуратно паралельні зробити з невеличким проміжком. Ось, і потім можна розпороти і буде петля для гудзика, відповідно, що треба буде закріпочку робити другим номером. От, але тоді вже треба буде повністю на 0 ставити, щоб воно якби на місці його йшло. Так, йдемо далі. Третій номер чуть ширший зігзаг. Ось там такий. Ось, є. Добре. Далі у нас такий потайний шов. Ну і ніби шви вже закінчилися. Правильно? Є якби п'ятий, перший. Але ні. Оскільки це машина, значить, тут було обмеження, стояло по 5-й номер. Далі переключатель вже не йшов. Книжка каже селектор переключення шив. От. В даному випадку у мене я зняв отакий фіксатор, який знаходився в цьому механізмі, тобто і я можу фізично переключати ще далі. Тобто тут якби можна рахувати 6, 7 і 8. Тобто ще є 3 шва. Я можу розкрутити, показати так. Що зручно в цій машині, що можна буде завжди дуже легко добратися до будь-яких механізмів. Якщо більш сучасні машини всі закриваються спереді і ззаді пластмасовими такими якби чехлами, таким, і закривають, і щоб добратися до якогось вузла всередині в машині, треба просто якби розуміти, розбирати повністю якби все і потім знову ж таки акуратно збирати докупи. В цій машині, як і в всіх старших машинах, значить, якщо подивитися, тут є 8 місць, де буде бігати кулачок і знімати програму на голку. А обмеження стояло, якби от взяти зараз п'ятірка, видно переключається, тобто з першого, другого, третій, четвертий, п'ятий, тобто на п'ятому закінчення. Але ще були інші, які були ось отут в цьому є, от оцей чорний
такий якби металічний. Він стояв в отворі і не давав переключитися. Тобто його, щоб зробити таку Вікторію, треба цей вузол розібрати, витягнути. Ця пластмасовий, він складається з двох частин, його треба роз'єднати, витягнути і потім все в зворотньому положенні зібрати. Якщо подивитись на цю машину, бачите, гравітаційний ремінь, оцей, який йде з ниток і з скобами метричними, він на вигляд зовсім новий. Взагалі машина ця дуже механічно збережена взагалі стан нової машини. Збираємо назад. Єдине, що є так, можна помітити, отакі є сліди, але вони утворилися від того, що тут стояла педаль, і вона якби оцими гумками, такими ніжками, коли ставити, щоб вона не їздила на підлозі, вона якби просто десь тут чуть-чуть перейшов колір всередину в фарбу машинки. З іншого все якби практично в ідеальному стані машина. Ну що, пройдемося далі. Значить, є 5-й, будемо рахувати 6-й. Цей шов взагалі виглядає в варітації намальований гудзик на цьому шві. Він його якби пришиває таким чином з цієї сторони пряма, потім йде через, бачите, 5 зігзагів на другу сторону прямо. Дальше. Там ще має бути стягнений зігзаг. Оце він є. Тобто йде, він називається ще еластичний шов, тобто якщо тканина буде еластична, от він сюди йде еластичний, а сюди ні. Тобто якщо я прошию цю сторону, ще додати. То воно дозволить тягнутися. Ще можна його використовувати при штопці, тобто якщо його дуже густо накладати, можна з'єднати дві тканини в стик. Що ще? Рухаємося до ще одного шва. Тут йде одні люди його вважають оверлочним, зокрема, я думаю, він навіть може слугувати оверлочним швом, тому що він має великий зубчик, який кидається з боку. Якщо оцей він був потайний, то цей може бути цілком оверлочний. Хоча оверлочний шов якби чуть-чуть по-іншому. Значить, от що стосовно оверлочного, якщо брати більш плотні тканини, от я ставлю з краю, майже так, щоб цей зубчик, який от іде, він йшов на самий край тканини. Тобто є обрізана тканина, яку треба обметати. Якщо, бачите, низ трошки якби зайшов на саму тканину, але можна потім підрізати, можна акуратно їхати і воно якби з краю обметає і функцію свою буде виконувати. Не знаю, машина без взагалі всяких там запинань, коників, дуже акуратна. Давайте спробуємо ще далі шкіру. Піднімаємося потовстіше, повище. Значить, стосовно шкіри, одежна шкіра. Тут у нас, давайте в один почнемо. Так. Пряма строчка під одиничкою, далі крок, четвірка. Так, це от один. Гарненько, без затинань. Тут пройдемося два йде. Чуть-чуть якби вже важче заходить. Але це якби плотненька така шкіра. Так не особливо, хоча тут взагалі 4 слоя. Добре було б використовувати голку по шкірі з такою шкіряною заточкою. Вона тоді буде перед собою не розпихати тканину, а розсікати. Тобто вона заточена під такий якби своєрідний знизу ніж, який при входженні буде, звісно, тканину. Отут якраз, наприклад, є тканина, так, пришитий замок. Тобто якщо
прошивати, ну навіть, я думаю, замок можна буде пришити і шкірною голкою, а от якщо вже шити тканину, то воно замість того, щоб розпихати волокна, вона його буде прорізати. От, і потім все-таки воно десь пустить стрілочку і буде торочитися, і це буде видно. Тобто, якщо в поєднанні шкіри і тканини, краще вибирати звичайну голку, просто більш дорогу, якісну. Добре, тут у нас 4 слоя. Нормально їде, без ніяких, ну взагалі. То, що при потовщенні тканини завжди буде трошки меншити крок, тому що важче просувати такий слой, і воно буде завжди трошки меншити крок. Хоча дуже гарно крокує, без ніяких там. Так, підсвітка. Так. Я просто лампочку трошки відкрутив. Добре. Ну ось отак от воно шиє. Я думаю, взагалі машинка має бути дуже добра. Судячи по ігольній пластині, вона, ну, майже нова. Знаєте, ну, якщо подивитись навіть знизу, трошки є сліди масла, яке скопичувалося, але так по механізмах. Профілактику роблю, практично розбираю, щелночне розбираю повністю. Перечищаю, перезмащую, тобто збираю наново його. Те стосується електрики, тобто педаль, мотор, педаль теж розбирається, мотор, колектор прошліфовує полірувальним кругом. От. Ну таке. Якщо подивитися на мотор, ось такий мотор польський. Педалі пише 96 рік. Ой, не 96, 86. Це вже, ну, виходить так, що майже 30 років машині. Ось. Ну, з ще недоліка, який можу відзначити, це тут десь під час транспортування обламався кусочок такий пластмаски, коли одягається чехол. Зараз. Коли одягається чехол, він просто якби не защовкнеться і не захопить його. Десь його трошки підірвало. Навіть ручка тут зроблена зі шкіри. Ну ніби все. Хтось щось хоче запитатися, можете писати нижче в коментарях. Може щось допомогти. Все, щасливо, до зустрічі.